У студії Каріна Борисевич, вітаю. Далі розповідаємо про такі події. У франківських школах відновили навчання. Уроки проводять у звичному режимі. Уроки можуть бути і по 35 хвилин, і по 30 хвилин, і по 40 хвилин. Головне, щоб освітній заклад справлявся з державними стандартами освіти, з виконанням навчальних планів і програм. Маршрутні автобуси виїхали із підпілля. Відсьогодні офіційно курсує громадський транспорт. Перевезення буде здійснюватися відповідно з таких вимог до цієї постанови в межах місць для сидіння, при дотриманні пасажирами і персоналом транспорту всіх протиепідеміологічних засобів. Вирок для смітникових люстраторів. Суд поставив крапку у справі Абрамєва Кавацюка. 5 років судової тяганини, багато нервів, багато зусиль, неодноразові акції, пікет суду. Три 1600 школярів пішли сьогодні до перших класів Івано-Франківську. За словами директора міського департаменту освіти і науки Ігоря Максимчука, це на 300 дітей більше, ніж минулого року. Загалом від сьогодні працюватимуть 146 освітніх закладів, в яких навчатимуться 32 тисячі школярів. Як вплинув карантин на освітній процес, розповість Наталія Олексійенко. Шестирічна Уляна Ляшенко навчатиметься у 5-му ліцеї. Про урочисту лінійку дівчинка говорить так – просто стояли. А от те, що до класу їх відвели учні 11-го класу, їй сподобалось. Нам показували якийсь мультик про Україну. Я знайшла подружку там, з якою я сиділа біля неї, з парою ходила. Бернард Фомічов сьогодні вперше відвідав третю школу. Вже знає, що сидітиме за останньою або передостанньою партою. Про свою школу розповідає так. Ну, там внутрі палти, учительниця є. І все. Там в школі є бібліотека. Анжеліка Ляшенко сьогодні відвела донечку у перший клас. Каже, під час карантину було складно. Вони з чоловіком працюють, а бабуся живе в іншому місті. Тож часто брали дівчинку на роботу. Віддавати дитину до школи не боїться. Треба навчатися, треба відкривати школу, треба жити далі. Бо з цим жити, це просто, я думаю, що потрібно пережити. Ну, це не вихід сидіти вдома. За навчання офлайн і батько першокласника Олександр Фомічов. Чоловік впевнений, що дітям потрібне живе спілкування з вчителями та однолітками. Ділиться своїми враженнями від першого шкільного дня. Лінійки як такової не було. Ми привели зранку, а потім забрали, дали. Так, ну, встигли і поспілкуватися з вчителькою, трошки отримати зворотний зв'язок і так само зробити спільне фото. У ліцеї номер 5 цьогоріч навчатимуться 96 першокласників. Це три паралелі. Загалом тут понад 1000 дітей. Директор Ярослав Олексин розповідає, що в закладі відкрили 6 додаткових входів. Закупили антисептики, щитки для вчителів та термометри для скринінгу. З їдальні забрали частину столів, а буфет перенесли у просторіше приміщення. Серйозних змін у розклад не внесли, оскільки діти навчаються лише в одну зміну. Єдине, що ми зменшили, скільки нам це давало можливість переходу учнів з кабінетів навчальних в кабінет. Для цього ми, скажімо, зробили розклад так, щоб максимально можливо учні сиділи в одному класному приміщенні. Це ми зробили. Перерви не скорочували, не збільшували. Нам поки що той режим, який у нас відпрацьований був за попередні роки, дає можливість нормально організовувати і харчування. Ось і дітям, скажімо, десь прийти з навчального кабінету інше, якщо є потреба відповідно до розкладу уроку. За словами директора міського департаменту освіти та науки Ігоря Максимчука, навчання у школах розпочалось відповідно до законів України про освіту. Скорочення уроків або збільшення перерви – лише рекомендації для директорів. Це вже вирішує кожен освітній заклад самостійно, відповідно до рішення педагогічної ради. Він формує розклад уроків, він формує порядок дня, як він буде працювати в тому чи іншому випадку. В принципі, це на дозвіл закладу освіти, департамент освіти надав відповідні рекомендації, може зробити. Тобто уроки можуть бути і по 35 хвилин, і по 30 хвилин, і по 40 хвилин. Головне, щоб освітній заклад справлявся з державними стандартами освіти, з виконанням навчальних планів і програм.
За словами Ігоря Максимчука, усі заклади освіти забезпечені антисептиками та засобами індивідуального захисту. В разі, якщо в класі виявлять ковід, його учні йдуть на карантин, а школа працює у звичному режимі. Наталія Олексієнко, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. А от в університетах лекції далі відбуваються у режимі онлайн-конференції. Лабораторні і практичні заняття будуть проводити у невеликих групах до 25 студентів. Про це сьогодні під час урочистої посвяти студентів розповів ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Євстахій Крижанівський. За його словами, до навчання в аудиторіях студенти приступлять не раніше, як за тиждень. Також цього року їх очікує нова навчальна програма. Сьогодні основне – це зменшення викидів парникових газів, і в цьому плані ми будуємо весь повністю навчальний процес, нова техніка, нові технології, нові спеціальності в цьому плані відкриваємо, нові освітні програми, тому що треба зовсім орієнтуватися в іншому напрямі. І тому одна із освітніх програм, які ми цього року відкрили, започаткували, поставили досить високі стандарти щодо зарахування. Це альтернативні, нетрадиційні джерела енергії. Очне навчання поступово розпочнеться через тиждень і в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Про це Суспільному розповіла речниця університету Богдана Засідко. У Національному медичному університеті до кінця цього тижня також онлайн-навчання. Речниця вишу Надія Шехда каже, що керівництво розгляне запровадження змішаної форми навчання вже із наступного тижня. Ну і переходимо до наступних новин. Від сьогодні на Прикарпатті автобусні маршрути відновлюють повноцінне курсування. На всіх залізничних станціях здійснюватимуть посадку пасажирів. Це пов'язано із тим, що населені пункти області вже не у червоній карантинній зоні. Що змінилося у роботі громадських перевезень, дізнавалася Оксана Василик. Анатолій Феркалюк їхав з Гданська до Тернополя, а з Тернополя – Блаблакаром до Івано-Франківська. Сьогодні знову в дорозі до Верховинського району. Я дуже задоволений, що вже відмінили червону зону, тому що я не маю сидіти вже карантину вдома відбувати. Ну, я проти червоної зони, розумієте? Я хотів би, щоб була зелена і собі послаблювали карантин, але люди розуміли те, що треба його дотримуватися. Але я не думаю, що були тут проблеми, бо я теж спілкувався зі своїми, то ніяких проблем не було. Щоб... То, що бачите, то що тепер набирають людей і не можна стояти їх брати. Михайло Попівняк живе у селищі Перегінське. Каже, у Рожнятівському районі проблем з транспортом немає. Сьогодні через Івано-Франківськ їде у Бережани Тернопільської області. Я не міг виїхати, наприклад, у березні, квітні. Не можна було. Транспорт не ходив. А тиждень тому я їхав у суботу. З Франківська до Перегінська. Білети ні, але всі ходили, автобуси, ще ні один рейс не був зняти. Де ви ніби там на з цього, з як зняли, з Трикотажки. Ще вчора Івано-Франківська автостанція працювала в режимі надання консультацій та продавали квитки тільки на транзитні рейси. Відсьогодні робота змінилася. Приймаємо всіх перевізників, тобто всі перевізники відправляються з платформ. Ще не всі виїхали, ще не всі перевізники вийшли з карантину. Багато людей почали користуватися послугами нелегальних перевізників. Зараз ми працюємо над тим, щоб люди вже приходили до нас, щоб вже знали, що в нас можна придбати квиток, можна відправитися з платформи. На Прикарпатті ще тиждень тому громадські перевезення до червоної зони були в односторонньому напрямку. Перевезення буде здійснюватися відповідно з таких вимог до цієї постанови в межах місць для сидіння при дотриманні пасажирами і персоналом транспорту всіх протиепідеміологічних засобів. Тобто водій повинен бути в масці, всі пасажири повинні бути однозначно в засобах індивідуального захисту. Це має бути маска, антисептики в транспорті, забезпечення дезінфекції транспортних засобів, прибирання вологи між рейсами. Щодо залізничних перевезень, то поїзди їздили за схемою – без посадки пасажирів у червоній зоні. До прикладу, потяг Івано-Франківськ-Київ відправлявся з Галича. Дизель поїзда всі
ходили на графік, але також було посадка пасажирів здійснювалася тільки в тих місцях, які були не віднесені до червоної зони. Але висадка пасажирів в червоній зоні так само проводилась. В основному всі сполучення ми відновили, але не 100%, десь на відсотків 70 відновлений рух. Суттєвих змін у курсуванні транспорту в Івано-Франківську не буде, каже начальник управління транспорту і зв'язку Івано-Франківської ОТГ Андрій Гіглюк. Фактично і надалі буде курсувати громадський транспорт в межах кількості місць, призначених для сидіння, також масковий режим, також дезінфекція в громадському транспорті. І додатково ми знаємо, що з сьогоднішнього дня розпочався навчальний період. Ми будемо зобов'язувати всіх перевізників, в тому числі і приватних, здійснювати перевезення учнів за наявності дійсного учнівського квитка безкоштовно. Нагадаю, з 31 серпня в Івано-Франківську громадський транспорт здійснював регулярні спецперевезення. 28 серпня таке рішення ухвалили на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Закрити кримінальні провадження через строк давності злочину. Таке рішення ухвалив сьогодні апеляційний суд області щодо смітникових люстраторів. Це учасники акції, які 5 років тому вимагали відставки колишнього члена партії регіонів і очільника обласного управління юстиції Василя Кавацюка. Докладніше про вирок та що йому передувало, Василь Скрипка розповість. На цих кадрах квітень 2015 року у Івано-Франківську провели акцію «Чистий четвер». Тоді її учасники вийшли до адмінбудинку, де зачитали звернення до депутатів обласної ради. Вони вимагали відмови у реєстрації осередку опозиційного блоку на Прикарпатті та відставки Василя Кавацюка, який тоді очолював обласне управління юстиції. Згодом активісти правого сектора посадили його у сміттєвий бак, облили зеленкою та закидали яйцями. Під тиском Василь Кавацюк не написав заяву про відставку, як того вимагали активісти. На сімох учасників тих подій відкрили провадження через хуліганство. Але відтоді пройшло більше 5 років, і цьогоріч Івано-Франківський міський суд звільнив активістів від відповідальності, а справи щодо них закрили. На це екс-очільник обласної юстиції, колишній член партії регіонів, подав апеляцію. Сьогодні її розглядали в апеляційному суді області. Василь Кавацюк мотивує апеляцію тим, що обвинувачені були оголошені у розшук і ухилялися від слідства. Крім цього, один із обвинувачених вчинив два злочини, за один з яких він є засуджений судом Тернопільської області. Ухвала винесена, на мою думку, незаконно. Обвинувачені це спростовують. Кажуть, що інформацію про розшук дізнавалися з інтернету, а дехто із них у той час перебував на фронті. Коли вернувся з зони проведення бойових дій, з'явився до прокурора, всі питання ми вирішили. Я думаю, що це так само, як і поплюження нашої честі, що ми ніби скриваємося десь від слідства. І вважаю, що оці дії накручені, може нас якраз і слідчий хотів зробити якимось злісними там злочинцями чи ще якимось. Судове засідання тривало більше 2,5 годин. Судді з'ясовували в учасників процесу усі подробиці справи. У підсумку кримінальне провадження щодо учасників акції «Чистий четвер» закрили у зв'язку зі строком давності злочину. План набере законності розглянути провадження, тому що буде скаржено в касаційному порядку безпосередньо до касаційного суду протягом 3 місяців з дня проголошення. Таке рішення апеляційного суду обвинувачені привітали. На Україні! 5 років судової тяганини, багато нервів, багато зусиль, неодноразові акції, пікет суду. Не знаю, що далі буде продовжуватися. Я знаю, що Кавацюк заявляв про подання адміністративну справу, щоб там ми компенсували йому 100 тисяч гривень за якоби пошкоджені там мешта і футболку, яку він там пошкодив, коли там спіднику перебував. Екс-очільник обласної юстиції Василь Кавацюк повідомив, що рішення апеляційного суду коментуватиме тоді, коли оприлюднять повний текст ухвали. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Рівень підготовки до опалювального сезону на Прикарпатті складає 97%. Про це на нараді у голови обласної державної адміністрації сьогодні сказав начальник управління житлового та комунального господарства Ігор Гунін. За його словами, до зими підготували понад 700 шкіл, 286 дитячих садків та 728 медичних закладів.
У сфері теплоенергетики підготовлено 787 котелень з 810. Підготовлено 48 центральних теплових пунктів. Відремонтовано 17 кілометрів водопровідних мереж, 6,5 кілометрів каналізаційних мереж. Хочу наголосити, що у Богородчанській підземній сховищі газу з квітня поточного року було проведено закачування газу і станом на 9 вересня у сховищі знаходиться 2295 мільйонів кубічних метрів або 99,8% від загального обсягу. Понад 10 локацій із майстер-класами та тренінгами провели для франківців цієї неділі. На території Палацу Потоцьких відбулося свято під назвою «Ми єдині, ми за мир», яке організував благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ». Із подробицями Олександра Берчак. Працівниця «Карітасу» Наталія Кець розповідає, що свято для франківців організували з нагоди Міжнародного дня миру. Ми хочемо сказати, що мир – це не тільки мир там, в державі, в суспільстві, але мир – це дуже велике значення, коли є мир між людьми, коли ми вміємо один одному прощати, коли ми вміємо один одного допомагати, йти на компроміс. Як вирішити конфлікт в родині, в громаді, в державі, розповідали під час одного із тренінгів. Медіатором виступив Володимир Шегда. Це такий маленький майстер-клас, як якісь елементи, які можна застосовувати практично в своєму житті, там в сім'ї, в родині, та якісь оці елементи, як виходити з конфлікту, та як будувати мирні відносини, мирні дружну в сім'ї. Я говорю перш за все в своєму колективі, напевно, в своєму оточенні. В ОТГ. Тим більше, що зараз дуже багато цих конфліктогенів, та вибори, військові дії, ковід. Ну люди так. Психічно нестабільні, завжди відбувається якась така загостреність. Більшість локацій на святі були організовані для дітей. Малеча власноруч розписувала пряники миру, брала участь у різних майстер-класах, інтерактивних та спортивних акціях. Ми прийшли всією сім'єю, з чоловіком, з дитиною. Бачили захід в інтернеті, в Фейсбуці. Зокрема, зацікавилась, тому що дуже цікава програма, зокрема, для дітей, для дорослих. Події дуже насичені, любимо, активна сім'я, і нам подобається проводити веселий час, особливо на вихідних, коли є вільна хвилинка. Що ваша дитина? Зараз ми малюємо на косумці голуба миру, малюнок такий. Дитина в нас займається малюванням, і це, зокрема, було дуже цікаво. Одна з найпопулярніших акцій – діти, безпека, поліція. Правоохоронці розмовляли з дітьми та роздавали тематичну літературу. Сьогодні ми говоримо про таке явище, як булінг, адже воно дуже поширене і йому потрібно протистояти. Так само ми говоримо про вирішення конфліктів, адже дуже часто, навіть з дитячого садочка, дітки конфліктують між собою. Це загалом нормально, тому що це є дорослішання, це є соціалізація, але потрібно вміти їх правильно вирішувати. Також діти мали змогу посидіти у поліцейській машині та поспілкуватися з правоохоронцями. Ми мали можливість з братиком відчути себе поліцейськими. Ми включали мигалки, говорили в рацію. Сподобалось? Так. Ми вирішили ознайомити дітей з автомобілем, службовим автомобілем вже зсередини, щоб вони мали можливість самі включити цей звуковий сигнал, мали можливість користуватися засобами зв'язку, якими користуються поліцейські, і таким чином зрозуміти, що поліцейські не для того тільки, щоб карати чи притягати до відповідальності, вони, власне, щоб попереджати різні правопорушення, різні конфлікти, і вони захищають мир в тилу. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Територію навколо центрального міського озера в Івано-Франківську прибрали з нагоди Всесвітнього дня прибирання. Чи багато сміття зібрали у відпочинковій зоні, розповість Олександра Берчак. Пластикові пляшки – найпопулярніший вид сміття на міському озері, розповідає франківка Ольга Зінько. Жінка каже, долучилася до такої акції вперше і навіть не здогадувалася про масштаби проблеми. Якщо буде кожен вдома кидати це сміття в смітники, сортувати, тоді ми будемо жити в кращій країні, ніхто за нас це не зробить. Ніхто, ні президент, ніхто. Ми мусимо зробити це самі. І я запрошую всіх долучатися до цієї акції не тільки в цей день, кожного дня прибирайте
сортуйте сміття, тому що це наша екологія. Подивіться, скільки пластику, скільки це все йде в воду, це все шкідливе. Ілона Морзова теж підтримала акцію, приурочену Всесвітньому дню прибирання. Це для мене дуже особливо, тому що це не просто прибирання, це для мене, для моїх друзів, це певна духовна практика. Тому що ми віримо, що коли буде чисто, коли створювати чисто, то тоді і буде людина багатою, і матеріальний достаток буде на тому рівні, який людина для себе хоче. Участь у прибиранні на міському озері взяли поліцейські, чиновники, водії таксі, активісти та звичайні франківці. Волонтери навчали їх сортувати сміття та показали, як з користю його можна переробити. Це вже готовий виріб, він зроблений з пластикових корків і, звичайно, не дуже схоже, що це було, нібито мало бути сміттям. Це вже готовий виріб. Це робили наші колеги зі Львова, зі Ленюг Іван. І від чого це все починається? Це є пластикові корки, які ми подрібнюємо на шредері, потім на екструдері ми його переплавляємо під температурою 180-100 градусів, в залежності від виду пластику. І пластикова нитка, виходячи через цей отвір, можна формувати різні об'єкти. Координаторка акції Наталя Гергелюк-Чернега розповідає, що по місту в цей день прибирали кілька локацій. Ми мусимо дотримуватися карантинних обмежень, і на одній локації ми не можемо збирати велику кількість людей. Тому так само дуже велика кількість людей пішла на Вовчинецькі гори. Там велика територія, можна розосередитися, багато дуже сміття. І дотримуючись всіх карантинних норм, там можна розмістити велику кількість людей. Також береги річок. Вже в нас на локаціях вже прибирають. Вчора було прибрано так зване в народі Німецьке озеро, яке знаходиться на пасі. Усе зібране сміття, за словами координаторки акції, віддали на переробку та утилізацію. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. У студії працювала Каріна Борисевич. Хороших вам новин та бережіть себе.